Між двома дзвіницями у Києві зимові свята тепер проходитимуть від Софіївської площі до Михайлівської. Організатори створять суцільний пішохідний простір між двома храмами. Там же будуть будиночки із крамом та їжею, тому площі для гулянь стане більше. Ялинка, як і торік, буде справжньою, так само з Прикарпаття. Її привезуть до столиці 5 грудня, урочисто під дзвони. Кияни через соцмережі можуть самі визначити, як прикрасити новорічне дерево. Запалять головну ялинку України на Миколая. Заходи безпеки посилять. Цього року очікують до 2 мільйонів гостей у центрі Києва. Влада столиці просить людей не зловживати піротехнікою. Феєрверки ми цього року також не використовуємо. І сподіваємося, що нас підтримують також кияни і гості столиці, тому що ми вважаємо, що недоречно на сьогодні, коли в країні військові дії, використовувати залпи, салюти, петарди.